за вікнами зима чомусь так згадується літо. Майстерки, гутірки, зірки, секрети пластової гри і варти вогники нічні. Згадались довжелезні дні. Ось так один зимовий вечір пригодами як ватрою зігріли. Майже про все поговорили. А ще згадали хлопці чай, що так у лісі смачно пили. О, привіт! З вами Телевітамінки! І сьогодні ми поговоримо про чай! А що ми не знаємо про чай? Чай буває зелений, червоний, чорний, а ще трав'яний. Уявляєш, є люди, які п'ють чай зовсім по-інакшому. Чай – східний їсть, без якого вже важко уявити наше сьогодення. Але перше горнятко чаю запарили тисячоліття тому у найтаємнічій країні світу – у Китаї. Знавці чаю стверджують, що саме там і досі росте найправильніший чай. Його різновиди мають особливі смаки, які можна відчути тільки якщо правильно споживати цей напій. Чай для мешканців Піднебесної країни завжди був вогником життя і наймудрішим з рослин. Свою церемонію чаювання китайці назвали вищим мистецтвом чаю – гунфуча. Китайську чайну церемонію запозичили і японці у 8 столітті. І навіть відкрили власні школи японського чаювання. І у Китаї, і у Японії чай смакують тільки з дуже маленьких горняток. Готують чай на спеціальному столику. Столик чабань виготовлюється з цінних порід дерев та має особливу конструкцію. А як ти п'єш чай? Ну, я беру велику кружку, беру чай, беру тортик. І засипаю чай. А де заварничок? Берем чай, відкриваємо і засипаємо його. Все. І потрібен кип'яточок. Так, тепер нам потрібен кип'яточок. Коли вода нагрівається до температури кипіння, то цю гарячу рідину називають окріп. Саме ним у наших домівках найчастіше заливають те, що ми звикли називати чаєм. Добре висушені листочки з чайних кущів. У країнах Сходу головним ворогом смаковим та корисним якостям чаю називають саме окріп. Тому завжди наливають воду у чайнички, створюючи невеличкий водоспад з гарячої рідини. Вода має бути з джерела. Уявляєш, не всі п'ють чай так, як ми. Ось в таких маленьких кружечках. Чому вони такі маленькі? Тому що це японські і китайські традиції. Усі правила чаєпиття записані у 3 книгах про мистецтво приготування чаю. Священну книгу про чай або чайний канон написав у 780 році поет та філософ Луюй. Його фігурка часто буває присутньою на чаюванні. Саме за його канонами вирощують, збирають та зберігають чай. Такий чай, стверджують знавці, корисним буває не більше 2 місяців. Луюй наполягав пити чай тільки маленькими горнятками. Перша вода має просто ополіскувати сухі чаїнки. А лише потім гарячий струмінь запарить чай саме для людей. Час смакувати справжній чай, за яким стоїть тисячоліття чайних церемоній. Вдячні потомки завжди поділяться з Луюєм чаєм. Перший чайний напой щедро омивають маленьку фігурку покровителя чайної традиції. А звідки ти це знав? А це я взнав на чайній церемонії у лісі. Уявляєш, у справжньому передмісті Кіото. Хочеш побачити справжнє передмістя Кіото? З Окосагорна покажу тобі ліс японці. Чай.
де справді був цей Кіото? Звісно, що в японському лісі. Це було під Бучачем. Там був цілий пластовий табір світанкові віхи 9. Табір історичної стилізації. І в ньому цього року була тема Японія. І назвала цей табір Хоку невідомого самурая. Ми їли там китайськими паличками. У нас була спільна ватра з китайськими танцями. Ми навіть бачили справжні китайські іерогліфи. Знаємо, як пишеться чай по-китайськи. І це тільки початок. Я можу тобі говорити цілими годинами про наш табір. У пластовому таборі «Світанкові віхи», присвяченому країні, де сходить сонце, Японії, старші пластуни максимально організували перевтілення у японців. Табір «Хоку невідомого самурая» дав можливість школярам на канікулах стати трішки японцями і навіть трішки китайцями. Для цього власноруч цілим табором створили особливу атмосферу, використали тканину, ліхтарі зі свічками, музику та кінофільми і запросили цікавих гостей. Конічува! Я в захопленні того, що тут відбувається, від естетики табору, від ідеї табору екологічної, починаючи від екології, де все має бути зберігатися, де такий дуже чемний, дуже такий з любов'ю підхід до природи. Це раз. Друге, це власне декорація і дизайн, і все пов'язано там з японською культурою, і все так максимально приближено. Це два. І третє, це власне, що це вдалося зробити, і що і люди, і що зберігаються змагання, і це відбулося. Воно якась така казка, яка здійснилася, коли мені розповів Павло і Петро. Одним з почесних гостей табору був і Микола Більчук. Чоловік, який цікавиться культурою східних країн, у свій час очолив спортивний клуб та федерацію кендо – японського бойового мистецтва. Із задоволенням вправлялись у битві на бамбукових мечах у спеціальних шоломах як пластуни, так і пластунки. Готові! Бій! Микола став засновником клубу східної культури «Дарума». У Тернополі зазвучали барабани та на папір лягли перші ієрогліфи. Наступна справа Миколи Більчука – справа честі кожного українця. Проекти «Захисти свій дім» та «Дике поле». В межах занять кожного навчать швидко реагувати на небезпеку, не боятися вогню, вміти користуватися холодною зброєю та захищати себе від неї. І відчути, що таке вогнепальна зброя. І юні японці, і керівники вишколу були від таких занять у захваті. Все організовано, все дуже класно наповнено. Діти дуже щирі в проявах своїх емоцій. На те, що ми їм пропонуємо, реагують дуже позитивно, мега позитивно. Я втішений до нестями просто, наскільки наповнено діти реагують на заняття. І тут ми навчаємо всіляких цікавих речей, маленьких пластунів. Ми проводимо заняття з психологічної підготовки, ми проводимо заняття з основ вогневої підготовки, ножового бою. Ми бились трошки на японських класичних мечах. Всілякі такі цікавинки дітям робили. Я думаю, що «Захисти свій дім» таке на рівні архетипу якогось дуже глибинного. Це актуально і було в будь-який час. І для наших предків, і для нас, і для дорослих, і для маленьких. А в нас час і поготів, все дуже актуально. Коли йде війна, коли йде агресія щодо нашої держави. І я думаю, що основам поводження там, з вогнепальною зброєю, психологічної підготовки, якісь такі штуки мають знати діти прямо зі школи. Але в нас японський табір. Японія – це так само східна країна, тому в них дуже подібні ієрогліфи. А що таке ієрогліфи? Ієрогліфи – це японські слова, які складаються з різних паличок і лисочок. А ви знаєте, що такі ієрогліфи? Якщо дослівно перекласти слово «ієрогліф» з грецької мови, отримаємо слово «знак», «риска»,
або священий. Іерогліфами здавна називали тексти, які тяжко було прочитати. Спочатку термін використали для позначення давньоєгипетського письма, а згодом для китайської мови. Найбільш вживаний і актуальний зараз система письма іерогліфами, яка використовується і у інших східних країнах – у Японії і Кореї. Іерогліф може означати окремі звуки, окремі склади, а також цілі слова та поняття. Іерогліфи, їх пишуть так, беруть папір і беруть спеціальну кісточку спеціальними чорнилами. Коли написали вже іерогліф, там потрібна спеціальна печатка. Кожна людина, яка вже має право писати іерогліфи, є така печатка. Коли Микола Більчук розказує про східні традиції, то і себе називає на східний манер – Нік Мінамото. Надзвичайно цікаво було під зеленим віттям на свіжому повітрі в українському лісі бачити справжнє мистецтво написання іерогліфів. А помічниця Мінамото залишала на листі паперу легкі штрихи, з яких виріс бамбук. Улюблені туш та пензлі допомагали створити японську атмосферу навколо пластунів. Спокій і мир, чай, тибетські чаші та дзвони, звук і смак. Краса і лаконічність. Японія стала для цих школярів та учасників табору світанкові віхи хокку невідомого самурая ближче та зрозумілішою. А ще гартувались характери і розпочиналась дружба. Забути таке навряд чи можливо. Це справжні коштовності. На молодих зелених листочках грають сонячні промені. Там було таке! Там дике поле нам показувало, як битися правильно на мечах. І ще ми там грали на барабанах, уявляєш? Ця історія, яку ти мені розказав, була така захоплююча. І я не думав, що насправді чай п'ють в таких мініатюрних кружечках. А давай наступного разу ти мені розкажеш про барабани. Давай, давай. З вами були телевітамінки. Па-па!